Кот, навідник, гармата Д-30. Волноваха, возле Маріуполь. Мене звуть Сергій, моя задача – зарядити. Ти стоїш за свою землю. Ти захищаєш свою землю, так що страха особливо нема. За свою землю, за свою батьківщину, за сім'ю, за рідних людей. Харків – сомельє. Ми будемо стояти до кінця. Позвони мій Чечен, я командир артилерійського підрозділу. Знаходимося тут в околицях Бахмутах, підтримуємо наші підрозділи. Я з міста Слудич, Київської області. Військовий з 14-го року, ну, я навчався професійно. На території Донецької області почав приймати участь з 18-го року. У нас вже є завчасно підготовлені цілі, ми ще спостерігаємо з повітря. 24/7. Плюс у нас є взаємодія з нашими піхотними підрозділами, які теж ведуть спостереження і в разі потреби просто викликають нашу допомогу. Ми біля Бахмута вже доволі давно знаходимось. Тут завжди були такі активні бойові дії, ніж на всіх ділянках фронту. Самі можете побачити, що Бахмут вже настільки зруйнований, що він не дуже придатний до життя. Так само, як я був свідком, як вони зруйнували Вугледар. Землю ми її повернемо, а от життя людей ми не повернемо. З напрямку Константинівки. Якщо подивитися на тих околицях, вже в принципі не східних, то там вже є противник, вже йдуть ближчі бої. Стерлін допомагає нам передавати інформацію з приводу 300-х, точки евакуації. Якщо когось поранять, то ми знаємо, де його шукати і що нам робити. Ми його використовуємо, щоб захищати свої будівлі, щоб захищати своїх рідних і близьких. Якщо ми зараз не будемо боротися до кінця, то просто ми залишимось без сімей своїх, без своїх рідних, і ми будемо... Це наше життя.